Доброго ранку, Вроцлаві. Це програма для україномовних жителів міста. В ній ми говоримо про важливе, показуємо цікаві місця та людей, які проживають у Вроцлаві. В цьому епізоді ви дізнаєтеся про Вроцлавський аквапарк, а також про те, де можна віддати кров. Мене звати Світлана Кучеренко. Запрошую вас до перегляду. Як і щороку, на Вроцлавській ринковій площаді розмістився ярмарок на честь Дня Святого Яна. Тут ви можете скуштувати регіональні та закордонні смаколики, а також придбати вироби ручної роботи. У близько 50 дерев'яних будиночках на Вроцлавському ринку, на вулиці Олавській та Свідницькій, можна знайти вироби ручної роботи, прикраси та багато інших цікавих предметів. Займаюся виконуванням виробів древня, ручне. Не машинова, не ласерова, не ЦНЦ, тільки типово з древна здоби і теж практичне, не таке як просимо, різні дески до кроєння, але в кшталті конкретних, наприклад, звіжонтко, там кровка, дельфінек, рибка, теж якісь котки, піски, імена своє, наприклад, з якимось там котком. Не? На ярмарку ви можете знайти унікальні предмети, яких немає в жодному магазині, такі як, наприклад, саморобні прикраси від Галини Ковальської. Це біжутерія галіцийська, тобто з Галіції. І ті всі кольори, і ті всі такі техніки, вони присущні нашій такій сумісній культурі. Так, і мені дуже то подобається творити. Я не сама то все роблю, але дуже багато придумаю і кольорів, і якісь моделі. Тільки ручна робота, тому що я дуже люблю оригінальні речі. А якщо ході о текстилі, то сум єдвабі натуральні, зглянні велни фільцовані речі. Кожна річ є особливо фарбована, кожна штука є в засаді унікатним. Те декораційні всі речі, то теж від проєкту попрес виконання, від початку до кінця все виконано через цурки, теж все ручні в сумі роблене. Ну, це сум предмети декораційні такі додому. Ярмарок на честь Святого Яна можна буде відвідати до 28 червня. Аквапарк Вроцлава знову відкритий. Це одна з найбільших рекреаційних та спортивних споруд цього типу та один з найкращих аквапарків в Європі. То що ж такого в ньому знаходиться? В аквапарку є 4 зони – рекреаційний басейн, спортивний басейн, сауна та фітнес-зони. В окресі останніх 7 місяців замкнення об'єкт прошедв ґрунтовну модернізацію в закресі НІЦЕК, тому що виремонтували так направді 3/4 obiektu. Mamy wyremontowany basen pływacki, basen sportowy. Gruntownie zmodernizowaliśmy również jakby leniwą rzekę. Powstała wokół niej taka prawdziwa tropikalna wyspa. Można powiedzieć, jest na nowo przygotowany na przyjęcie gości. Щоб відвідати всі зони, вам доведеться заплатити 54 злотих за звичайний цілодобовий квиток, натомість 34 злотих за пільговий. Mamy właściwie bardzo dużo różnych biletów i karnetów. Każdy może sobie wybrać coś dla siebie. Od biletów jednowejściowych na 3 godziny czy na cały dzień, po właśnie karnety też na pojedyncze wejścia lub miesięczne. Można je kupić zarówno w kasie, jak i przez naszą stronę internetową. Аквапарк Вроцлава розділений на внутрішні та зовнішні зони, а це означає, що гості можуть перебувати як на відкритому повітрі, так і в приміщенні. Також в аквапарку працює кваліфікований персонал. Копми ще тільки і виключно в місцях стороних. Стосуємо ще до полицейських рятівників. Вони є на басенах, на компійськах тільки і виключно для нашого безпечення, не по то, щоб нам утрудняти життя чи уприкшати відпочинок, але власне для безпечення. Незважаючи на відкриття, аквапарк Вроцлава продовжуватиме працювати в суворих санітарних умовах з обмеженою кількістю місць. Валентина Деминосова переїхала до Вроцлава у 2017 році. Вона є арт-терапевтом, арт-коучем та мотиваційним тренером. Жінка вважає, що випадковості – це не випадковості. Чому саме – дізнаємося вже за мить. Я Валентина Деминосова, я арт-терапевт, арт-коуч, я мотиваційний тренер. Я ведуча, не побоюсь цього слова, прекраснішої гри, трансформаційної гри енергії жіночих стихій і просто щаслива жінка. Мені дуже подобається мультик «Панда кунг-фу». Там майстер Унглей говорить до майстера Шифу, що випадковості не випадковості. Так і я. Прийшла чисто випадково
до дівчинки, яка оформляла візу, ми збиралися з чоловіком поїхати на відпочинок, і вона говорить: «Ой, ти не хочеш купити квиточок у мене на арт-практик? Приїжджає Ілліна Дарарі на Івано-Франківськ». І я така: «О, звісно, хочу. Ну, психологія взагалі моя тема». Ну і, власне, з арт-практику все почалося. З арт-практику все почалося, я закохалася взагалі в арт-терапії. Чому саме арт? Бо коли людина творить, вона в своєму творінні поєднується зі своїм образом, вона стає як одне ціле, як одне ціле. І людина говорить ніби не про себе, і сама чує. Знаєте, в нас ця от фраза така: «Збоку видніше». От питання, кому видніше? І от чому подобається творчість, чому подобається от арт-терапія? Бо людина збоку бачить себе і сама вирішує для себе, сама знаходить ті питання, які для неї важливі. Тобто, знаєте, не хтось вирішує за людину, бо це неправильно. Кожна людина має прожити своє життя сама. Ну і, власне, з того часу я вирішила, що мені це подобається. І вже будучи в Вроцлаві, чисто випадково, в рекламу в Фейсбуку курс арт-терапії. Я: «О, це знак». Ну і я повірила, що це доля, що ти мусиш змінити, бо якось треба трошечки інакше жити. Нове місто, нова країна. Я пішла спробувати. Пізніше були ще курси, ще. Загалом я нарахувала, що за останні 3 роки у мене десь близько 700 годин навчання. Ну і плюс це, крім того, що зараз я закінчую магістратуру на психологію. Найулюбленіший напрямок з арт-терапії – це все ж таки, напевно, ізотерапія у мене. Це саме малювання, це малюнки. Тут багато, звичайно, таких, знаєте, захистів людини постає, і кожна говорить: «Я не вмію малювати, я не вмію малювати». Там, чи кожна людина, я не беру зараз там чоловік чи жінка, я не вмію малювати. І тут так само зразу видно, що людина боїться критики, бо дитина в 3 роки, як намалює свій шедевр, то несе до твоєї мами чи до того тата цей малюнок так, ніби я не знаю, хто його намалював. Дитина знає, що вона намалювала шедевр. А коли ми в дорослому віці, ми вже: «А я не вмію, а то, а сьо». А потім, коли людина розмальовується, ну, дуже чудово дає результати ізотерапія. Я люблю спостерігати за тим, як людина розкривається. Мені так подобається, коли людина відкриває свої, ці, знаєте, такі цінності в собі, коли вона сама їх знаходить. Десь трошки ми коригуємо, десь людина сама бачить. І дуже, знаєте, цінно дивитися, як так: «Вау, це я? Це правда я? Це я знайшла сама чи там сам?» І це, ну, це непередаваємі відчуття, це драйвець. Найчастіше до мене звертаються з темою самооцінки та стосунки між чоловіком і жінкою в родині. Як допомагаю справлятися? Якщо це самооцінка, то, звісно, ну, тут я не можу так відповісти в прямому ефірі там, на, знаєте, за 3 хвилини, як ми це робимо, бо це все індивідуально, і в кожного це займає дуже різний час. Але я допомагаю людям відкрити свою цінність, бо кожна людина має цінність. Не кожна привикла на себе так дивитися, не кожна людина може сказати про себе, похвалити чого. Ну, бо ми жили в такому суспільстві. Я допомагаю людям трансформувати свої проблеми в можливості, знаходити ресурс. Бо нема сенсу, знаєте, битися головою об стіну. Тому треба зрозуміти, що це стіна, і якимось чином її обійти. Тому я допомагаю все ж таки дивитися в сторону позитиву. Я допомагаю дивитися на те, що вам не додали, там тато не доколихав, мама не долюбила в житті, але ви стали, власне, тим, ким стали, і можливо, дякуючи такій поведінці. Я привикла до того, щоб нікого не звинувачувати, бо, знаєте, кожен сам собі, знаєте, нам в житті дали найважливіше – це життя. Всю решту створіть собі самі. Тому які лайфхаки? Нема таких, чогось такого надзвичайного. По-перше, ніколи себе ні з ким не порівнюйте. Ви сама чи сам унікальна людина цього світу. Ви найкраща версія самого себе чи самої себе. В це треба повірити. Друге, ніколи себе не критикуйте. Це найгірше, що можна зробити. Це себе критикувати. В цьому світі так багато охочих це зробити. Лишіть їм роботу. Не забирайте в когось хліб, люди добрі. Тому хваліть себе. Знайдіть в кожному дні щось прекрасне, бо ваш день – це є ваше життя в мініатюрі. Особливо в міграції. Людина, коли стикається з тим, що в неї немає підтримки, в неї немає друзів. І тому тяжко, і в тому стані дуже легко, знаєте, впасти на дно. Тому я вважаю, що треба ходити, треба
розкриватися, треба вирішувати те, що болить. Нема чого це ховати і нема чого, знаєте, з цим боротися і робити вигляд, що цього нема. Нас ціле життя вчили обесцінювати. Не плач, не кричи, що ти смієшся, не смійся, не рости, не будь маленька, навпаки, не будь доросла. Ну, тобто в кожного, знаєте, цих установок у нас там, я не знаю, стільки штук, мільйони. І тому розгрібсти цей весь вагон самотужки. Я би хотіла, щоб, знаєте, в один прекрасний день до мене не прийшла жодна людина по самооцінці. Щоб всі люди мали стабільну самооцінку, щоб всі люди знали, хто вони є, щоб люди розуміли, що вони насправді кожна людина без виключення є, має в собі той діамант. Що стосується моїх якихось там особистих цілей, так, звичайно, я мрію про те, що з часом я відкрию свій власний кабінет. Так, звичайно, я мрію про те, що я відкрию, якщо мені вдасться, якщо так буде, або коли мені вдасться, коли так буде, якийсь свій тренінговий центр, де би я могла вчити людей до кращого життя, до позитивного мислення, до таких, знаєте, трансформацій. У банках крові, між іншим, через пандемію, кожна крапля крові на вагу золота. Тому регіональний центр донорства крові закликає людей здавати кров. Як і де саме це можна зробити, ми розкажемо за мить. Здати кров можуть люди віком від 18 до 65 років, здорові та з вагою понад 50 кг. Ви можете зробити це в регіональному центрі донорства крові та лікування за адресою Червоного Крижа 5/9. До віддавання крові запрошуємо всі особи здорові. Należy do nas się zgłosić z dokumentem tożsamości ze zdjęciem, z numerem PESEL. Mogą oddać krew wszystkie osoby, które władają językiem polskim. To znaczy, jeżeli ktoś jest obcokrajowcem, to jak najbardziej zapraszamy, byleby taka osoba w piśmie i w mowie posługiwała się właśnie językiem polskim. Należy przed udaniem się do Centrum Krwiodawstwa do oddania krwi zjeść lekki, niskotłuszczowy posiłek, wypić więcej płynów niż zwykle, ja tu mówię oczywiście o wodzie, o sokach, odpocząć, wyspać się i tak samo po oddaniu krwi. Należy odpocząć, też nie wykonywać jakichś obciążających ćwiczeń fizycznych. Krew potrzebna zawsze. Bez niej nie można prowadzić żadnej operacji. Donorstwo krwi zajmuje lише kilka chwilin, ale to może uratować czyjeś życie. Najczęściej apelujemy o krew grup z RH ujemnych, ponieważ krew grupy RH ujemnej można przytoczyć każdemu pacjentowi, który ma też grupę RH dodatnio. A szczególnie mówimy tutaj o koncentracie krwinek czerwonych 0-. Widać krew można także після вакцинації проти COVID-19. Po zaszczepieniu, jeżeli ktoś był szczepiony szczepionką mRNA, czyli firmy Pfizer i Moderna, to 48 godzin należy odczekać po otrzymaniu dawki. A jeżeli ktoś pozostałymi szczepionkami, czyli Johnson & Johnson i AstraZeneca, то 2 тижні. На кожного, хто здає кров, чекатиме приємна несподіванка у вигляді декількох плиток шоколаду. В сумі від лет хотіла, тільки що я мешкаю в малому місті і там немає місця до давання крові, тому приїхав сьогодні тут і по просто віддаю. Хотів би допомогти потребуючим, по просто. Коли можу, то віддаю. A więc dzisiaj też jestem i chcę oddać tą krew. A teraz są 2 dni wolnego, jak się oddaje krew, a więc warto skorzystać i mieć 2 dni wolnego od pracy. Jestem wielokrotnym dawcą, a po prostu chcę pomóc. Może ktoś potrzebował będzie tej krwi. Każdy może się znaleźć w sytuacji, kiedy potrzebujemy krwi, prawda? Stwierdziłem, że wypadałoby zacząć oddawać tą krew, jednak jest potrzebna. Jak sprawdziłem jeszcze, że na stronie dzisiaj, że na moją jest zapotrzebowanie, to stwierdziłem, kurde, wypadałoby w końcu zacząć chodzić już. Чоловіки, які здали 18 літрів крові, та жінки, які здали 15 літрів крові, стають почесними донорами. Такі люди мають право на знижку в місцевому транспорті, а також на квитки на поїзд в Ярославській агломерації. Це всі наші новини на сьогодні. В наступному епізоді ви почуєте про Гідрополіс, а також про те, як і куди можна подати заяву про скоєння злочину. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі через тиждень.